Роль української мови у моєму житті. Українська мова грає велику роль у житті кожної людини. Для мене українська мова – це ключ до успіху. Для мене українська мова – це найкращий спосіб порозумітися з рідними, та друзями і іншими людьми. Для мене українська мова – це можливість виразити свої почуття. Для мене українська мова – це мова, на якій спілкується вся моя родина і з дитинства я. Для мене українська мова – це дзеркалення моєї душі. Для мене українська мова – це найцінніший сказ. За допомогою української мови можемо усвідомити себе. Для мене українська мова – це цікавий пер з Веронікою Васильівною. Для мене українська мова – це засіб стати розумнішим. Для мене українська мова – це засіб спілкування. Це засіб висловити патріотизм. Це частина нашої культури та наших традицій. Для мене українська мова – бути гідним Україні. Для мене українська мова – це спосіб позиціонування себе у суспільстві. Це ліки для душі.